корди – найбільші породи котів у світі. Коти – одні з найпопулярніших домашніх тварин. Їх грайливість, незалежність та врода завоювали серця мільйонів людей. Проте серед цих пухнастих створінь є справжні гіганти, які вражають своїми розмірами. Найбільші породи котів. Мейн-кун є найбільшим з удомашнених кішок і зазвичай важать до 10 кг самці до 6 кг самки. Особини цієї породи милі та ніжні, відомі своєю плюшевою шерстю та вухами з пучками. Персидська довгошерстна порода відрізняється своєю розкішною плюшевою шерстю і величним виглядом. Хоча ці коти і великі за розміром, у порівнянні з більшістю інших домашніх котів, їхня вага зазвичай становить близько 5 кг. Персидські коти відомі своєю спокійною і розумною натурою. Саванна стала дуже популярною останніми роками завдяки своєму унікальному походженню. Ці коти є результатом схрещування домашніх кішок, зазвичай сіамських, з сервалом, африканським диким котом. Норвезька лісова кішка відзначається своєю силою та м'язистістю. Її великі лапи та густе покриття шерстю підкреслюють її величний вигляд. Ця порода може досягати ваги до 10 кг. Турецький ван – це ще одна велика порода котів, вага яких може варіюватися від 4 до 9 кг, а висота – від 22 до 28 см у дорослому віці. Попри свою назву, ці коти походять з Близького Сходу. Вони мають біле тіло з характерним забарвленням хвоста і можуть мати блакитні або бурштинові очі. Найважчий кіт у світі. У 1986 році кіт з Австралії Хіммі отримав звання найважчого кота в світі. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, він важив 21 кілограм 300 грам, і його доводилося перевозити на тачці. На жаль, будь-яка зайва вага завдає шкоди здоров'ю кота, а у випадку з Хіммі його надзвичайне ожиріння зробило його життя особливо незручним. Хіммі помер від дихальної недостатності у віці всього 10 років. Щоб запобігти навмисному перегодовуванню кішок, книга рекордів Гіннеса припинила запис категорії «Найважчі домашні тварини в світі» в 1998 році. Яка найбільша кішка у світі? У бразильському місті Жау, розташованому в штаті Сан-Паулу, проживає справжній гігант серед котів – Ксарт Рукс. Цей шестирічний представник породи мейн-кун вражає своїми розмірами. Він досягає 1,3 метра в довжину і важить більше 10 кілограм. Його розмір настільки вражаючий, що його іноді плутають з гепардом. Він був найменшим у виводку, важив менше як 80 грамів. Ми гадки не мали, що він стане таким величезним. Ксартрукс спочатку випередив своїх братів, а у віці 4 місяців уже перевершував за розмірами звичайних котів та перемагав на змаганнях, розповідала власниця кота Марсія, яка займається розведенням породи мейн-кун з 2013 року. Власники Ксартрукса переконані, що їхній улюбленець є рекордсменом серед мейн-кунів. У січні 2023 року вони подали заявку до книги рекордів Гіннеса. Найвищий кіт. Найвищий домашній кіт – Фенрір Антарес Пауерс із США. Його зріст становить 47,83 сантиметри, згідно з даними книги рекордів Гіннеса. Фенрір, чиє ім'я походить від імені одного із супутників Сатурна, є котом породи Савана F2, який визнаний Міжнародною асоціацією котів як домашня порода.
Він завдячує такими розмірами своєму дідусеві, сервалу на ім'я Конго, дикій африканській кішці середнього розміру. Фенрір є братом Арктуруса Альдебарана Пауерса із США, який утримував цей рекорд до своєї смерті. Його зріст був 48,40 сантиметра. Арктур був відомий своєю незвичайно спокійною поведінкою та схильністю позувати для фотографів. Та, на жаль, кіт загинув під час трагічної пожежі в будинку. Найдовший кіт у світі. Відзнаку найдовшого кота у світі утримує мейн-кун на ім'я Баревел із Віджевано в Італії. У 2018 році Баревел потрапив до Книги рекордів Гіннеса. Його довжина становить 120 сантиметрів. Незважаючи на його величезні розміри, Баревел відзначається своєю тихою та сором'язливою натурою. Його улюблені ласощі – тунець і курка. Баревел також має власний профіль в Інстаграм, де захоплені користувачі постійно коментують його розміри. Власник тварини Едгар Скандура вважає його особливим і називає великим подарунком для своєї родини. Друзі, а хто із пухнастих гігантів вразив вас найбільше? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь. А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою «Земля».